Вещанська центральна районна лікарня отримала 15 сучасних інфузоматів, апаратів для дозування медикаментів. Цей прилад дозволяє регулювати швидкість введення необхідної дози препарату завдяки спеціальній вбудованій електронній системі. Ми будемо її використовувати як дозатор. Це дозатор введення лікарських препаратів. Це важливо, особливо діткам першого року життя, старшим діткам, коли без проблем ми настраюємо апаратуру, і дитина отримує стільки медикаментів, скільки потрібно. Прилади виробництва Великобританії придбали за кошти благодійного фонду «Світло Софії», який існує вже близько 2 місяців. Поштовхом для його створення стала страшна трагедія. Один із засновників фонду, Роман Здибель, не так давно втратив доньку. Тепер він робить усе можливе, щоб зберегти інше дитяче життя. Співзасновник фонду розповідає, що ці апарати обрали не просто так, адже вони є сучасними і надзвичайно важливими для дитячої реанімації. Саме даний апарат, саме цієї компанії, він є найбільш доцільним для Гущанської центральної районної лікарні. Переваги даного апарату, він є суперновітній, хороший. Це є Hyco Medical, один з найпопулярніших, найактивніших, найтаких могутніх концернів по виробництву медичного обладнання. Це лондонська компанія, яка за допомогою своїх дистриб'юторів в Україні, це фармаркетингова компанія «Здраво». Ми з ними також співпрацюємо дуже плідно, підписаний у нас меморандум про співпрацю. Вони нам поставили дані апарати. Вони дуже новітні, суперкласні, є гарантія на них, дається протягом року. Кожна лікарня потребує апарати для дозування медикаментів, але благодійники зупинили свій вибір саме на Гощанській. Інфузомати планують встановити у новому приміщенні медзакладу, яке зараз ремонтують. Ми визначились саме з Гощою, бо знайшли діалог. Діалог дуже важливий в цьому питанні. Коли тобі не брешуть, коли тобі розповідають правду, коли тобі показують всі статистичні дані, це і показники смертності і все. І ми зрозуміли, що людина, головний лікар, особа, яка хоче змінити ситуацію в лікарні, всеціло віддано хоче змінити, вона не заслуговує на те, щоб ми її відмовили. До сьогодні Гощанська лікарня мала певні апарати, які використовувалися близько 5 років. Проте вони відрізнялися від тих, що їм подарував благодійний фонд. У нас був апарат, не трошки гірші апарати були, але теж ми їх використовували. Ну, цей апарат дуже прекрасний, я бачу по цьому, дуже прекрасний апарат, що він замінить будь-який. А ось у дитячому відділенні медперсоналу доводиться все робити вручну. І це було дуже неефективно і незручно. В нас медсестричка ставила катетер, ну була крапельниця, і повільно капали. А тут цей інфузомат дозволяє частота капань, розраховує автоматично на вагу дитинки і самостійно помаленьку починає прокапувати дитинку. І дає сигнал, коли капання закінчується. Тобто дає змогу контролювати? Так, так, так. Представники благодійного фонду планують 31 липня влаштувати благодійний ярмарок на центральній площі Гощі. Окрім розважальної програми за участі музичних колективів, кожен з присутніх отримує можливість долучитися до благодійної справи, взявши участь в аукціоні. Юлія Ніколайчук, Павло Невисенко, у ритмі подій.